Так, м'якеньке тісто. Пізній, як булечками, але зараз. Є, то мусить бути вимірово. Ну, у вас супер виходить. Але м'якеньке, так? О, яке мельчушеньке. М'якеньке, ну то добре, я дуже рада. А, добре, окей. Ну, окей, так. О, і так по всьому тісту. Несиметрично, так. Тон. Добре, Марк. У нас такі випіки роблять на Спас. Чи є в Польщі таке свято? Спас. Спас – то є святе свято? Чотирнадцяте? Так, так, так. Супер, так. Ну, я не знаю, чи я то так супер. Ні, все окей. Окей. Але то дуже мені подобає то часто. Так, у нас то маковнички. І то ми готуємо на таке спеціальне свято Спас, але можна і так. Свято 15-го серпня. 14-го, так, 19-го і 28 серпня. Маємо три Спаси. Цинамон, я люблю цинамон. Є такі? Я теж. Три Спаси? Файний хлопачок. Марк не хоче додому. Призвичаємо ще, бо тут є спокій, правда?